Чому для себе обрала армійську авіацію? Ну, знаєте, це як дитина марить своїм, от таким, знаєте, щось для себе взяла, то отак воно якось і відбулось в мене. Згадайте і розкажіть, власне, про свій перший політ. Це був 17-й рік. Ні, перепрошую, 18-й рік. Мені було на той час 19 років. Це мій перший політ. І виконував його на легкомоторному вертольоті Мі-2, типу. Перші враження, це коли інструктор дає тобі право на політ одному, і ти інструктор виходить з гелікоптера, і ти відчуваєш таку відповідальність вже за той вертоліт безпосередньо, за своє життя, здоров'я сам. Тобто, оце таке, що далося, ну, дуже такий, як це правильно сказати, досвід хороший. Коли почали, скажімо так, вже освоювати бойовий досвід, пішли на завдання. Згадайте також, яке було ваше перше завдання. То я як випустився з університету, так і зразу попав в бригаду армійської авіації, звідки почав свій шлях. Тобто початок війни я рахую 14-й рік, і я брав участь в ній в 20-му році, тобто після випуску з університету. Перше завдання це був 20-й рік, це була евакуація поранених з зоні ООС. У нас є екіпаж, який складається з 3 чоловік, так і ми виконуємо бойові завдання. Прилітали на польові шпиталі, забирали поранених і доставляли їх безпосередньо вже на лікування. Я переживаю кожен політ, адже страх породжує інстинкт самозбереження, і тоді мозок працює наповну, і ти можеш викластись наповну заради цього, щоб берегти життя та здоров'я екіпажу. Як налаштовуєтеся? Знаєте, як опановуєте себе? Можливо, у вас є якісь свої такі родзинки перед кожним польотом? Що робите? Ну, я, наприклад, слухаю музику. Це в мене AC/DC, це заряд енергії, позитиву. От і якось так. Власне, в 2020 році, коли здійснювали перші польоти з евакуації, були іще, окрім евакуації, якісь завдання, які доводилося здійснювати також? Ну, на цей час, згідно мінських домовленостей, використання авіації було заборонено. Оскільки наша країна дотримувалася цих домовленостей, ми не використовували свої авіаційні засоби ураження. Що для вас особисто тоді було найскладнішим, можливо? Я не так переживав за нашу там техніку пілотування, чи я найбільше переживав за пораненого, якого потрібно було якомога швидше доставити цей безпосередньо шпиталь, щоб йому вберегти життя та здоров'я. За цей весь час, починаючи з 2020 року і вже до сьогоднішнього, до 2023, чи траплялися, можливо, якісь курйозні випадки, які вам запам'яталися? Ми готуємось, і до повномасштабного вторгнення ми завжди готувалися давати відсіч ворогу. І як показало нам 24 лютого, що ми на 2 голови вище, ніж авіація противника. На якому, скажімо так, типі гвинтокрилів ви працюєте, і чи доводилося, можливо, поновувати якісь нові? Я працюю на Зараз безпосередньо після повномасштабного вторгнення я працюю на типі вертольоту Мі-24. Я підготовлений на 3 типах вертольотів: Мі-2, Мі-8 і Мі-24. За час повномасштабної війни я, скажімо так, приблизно здійснив близько 90 бойових вильотів. І яке було перше завдання під час повномасштабної війни? Ми піднялися по тривозі. Зробили все необхідне, аби вберегти нашу техніку. І почали працювати. Куди виліти здійснювали? Також була евакуація, можливо, перевезення вантажу. Що доводилось робити? Це було все. Це було перевезення вантажу, ви знаєте, з досвіду Маріуполь. Це було відбиття колон. Це була Миколаївська область, це була Сумська область, це була Київська область. Далі нанесення вогневих ударів по позиціям противника безпосередньо. Такі задачі. Які із цих задач, які виконували завдань, для вас були, можливо, складними? Я скажу вам так, я задачу по евакуації з Азовсталі не виконував, але це я рахую найскладніша задача, і це була
одна з неймовірних задач, яку тільки виконувала вся авіація в світі. Ніхто з льотчиків всього світу не виконував такі завдання. Це є політ по території противника на гранично малій висоті, посадка на ворожій території, ну, як тоді була, погрузка поранених, вивантаження боєприпасів тим, хто залишився, і знову політ назад. Я займався вогневим ураженням противника. Коли ми вражаємо ціль, я відчуваю, що нашій піхоті стає легше. Безпосередньо їм найважче. Ми працюємо заради них, щоб вони просувалися, щоб вони атакували, щоб по ним менше били. Чистимо нашу землю від погані. Не було страшно? Страшно завжди. Страх – це є твоє все. Якщо ти, якщо тобі страшно, то ти відчуваєш, інстинкт самозбереження в тебе працює. Якщо не страшно, треба їхати додому. Зараз, з вашого вже досвіду, зараз те, що бачите, за майже вже рік повномасштабної війни, чи змінюються якось дії ворога? Я скажу так, змінюються, але необдумано. Хай так далі працює. Нам легше буде. Що б ви хотіли, можливо, чи покращити, чи додати армійській авіації? Що б вам хотілося? Мені хотілося б, щоб... Давайте скажемо чесно, я хочу освоїти новий тип техніки. Апач американський. Я надіюся, що скоро це відбудеться в нас. Я думаю, що наше управління над цим працює, і це в нас вийде. Тобто готові пересісти? Готові. Чи є плани і, власне, як налаштовуватись після перемоги вже? Після перемоги будемо навчати молодь, яка приходить до нас з кожним роком все більше і більше. Будемо покращувати наші бойові якості, нарощувати потенціал. Та, в принципі, робити те, що ми робили до 2014 року. Жити. Я вам дуже дякую за спілкування і бажаю успіхів у вашій справі. Дякую вам.